Мої перші вибори, ну, взагалі, в цей рух за Україну, я прийшов хлопцем, коли мені було, напевно, 15 років, це був жовтень 1989 року. Я не бігав по політичних партіях, по громадських організаціях, дотримувався більш такого проукраїнського середовища, як то модно було казати, націоналістичного. Брав участь у всіх виборах, і тих останніх, які були. І ви знаєте, це все брехуни були. Від першого мого там, кандидата в депутати до останнього, на жаль, це все брехуни. Тобто ти йому потрібен за 2-3 місяці до виборів. Тобто він буде до тебе дзвонити, ходити. Ну, колись телефонів не було, то ходили. Розказувати про необхідність боротьби за Україну, про самопосвяту. Буде тобі розказувати приклади минулої героїки. Але тільки чомусь ці люди, яких я знав, ставали депутатами, не обов'язково Верховної Ради, достатньо там обласної, вони дуже швидко мінялися. Дуже швидко про тебе забували. І навіть в критичні моменти, коли мені тісно було необхідно, ну, тобто я не хотів там попросити, допоможи там земельки десь прикупити, там, чи якісь там, ну, ще щось комерційному. Просто були проблеми там здоров'ям і так далі, і то навіть не в мене, а в тих хлопців, які теж були в тих організаціях, яких теж агітували йти воювати за Україну. Розумієте, от ці люди чомусь різко перестають з тобою спілкуватися, брати слухавку і так далі. І тому я жодному з тих кандидатів, які, я впевнений, зараз будуть, я не вірю вже і не довіряю. Я не можу інших переконувати це робити, ну я їм не вірю і не довіряю. Тому що я все це бачу вже 20, більше, це 30 років.